На телеканалі НТК інформаційний випуск «Події дня середи» 24 лютого. У студії працює Галина Досин. Мої вітання. Ось такий випуск підготували сьогодні. Далі коротко. Михайло Саакашвілі привіз на Прикарпаття рух за очищення. Відтепер отримати будь-яку довідку чи документ можна, не виходячи з дому. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації та засідання медичної ради. Тепер про це та інше детальніше. Рух за очищення провів у Івано-Франківську антикорупційний форум. Презентував проект його очільник, колишній президент Грузії, а нині голова Одеської обласної державної адміністрації Михайло Саакашвілі. Послухати знаного політика прийшли понад 1000 мешканців області. Окрім лідера, виступали на заході і місцеві спікери. Були серед них і коломияни. Як усе відбувалося, бачив Богдан Малецький. Форум розпочався появою на сцені співачки Руслани. Однак вона приїхала до рідної її області не співати. Артистка розповіла, що їй боляче дивитися на те, що зараз відбувається у державі. Вона закликала всіх не стояти осторонь, а підтримати новостворений рух за очищення. Я думаю, що рух – це, мабуть, те, що ми всі з вами маємо створити, маємо зобов'язані. І не просто бути глядачами, слухачами, критиками, а створювати цей рух і контролювати ці процеси. Це велика різниця між тим, щоб стояти осторонь і говорити, як треба зробити, ніж зайти самому і попробувати це зробити. Це дві великі позиції. Однак всі із нетерпінням чекали на вихід Михайла Саакашвілі. Лідер руху з'явився в залі несподівано і одразу ж вразив всіх українською мовою та віршами Івана Франка. Кожний раз, і це не спеціально для вас, я пам'ятаю слова великого Франка. І це кожного в руках тяжкий залізний молот і голос сильний нам згори, як грім, гриміть. Лупайте цю скалу, нехай ні жадний холод не спинить вас, носити труд і справу і голод, бо вам призначено скалу всю розбити. Далі лідер руху вибачився перед присутніми та перейшов на російську мову. Він зупинився на головних проблемах сьогодення країни. Однак, не як всі інші наші політики критикував владу, але й пропонував шляхи виходу із складної ситуації. Відповів Михайло Саакашвілі і на запитання прикарпатців. І реально дві України. Одна, яка любить страну, яка страждає, яка погибає, і другу страну ці. Которые при всех властях, или в кабинетах, или близко у кормушки. Украина, не просто украинцы защитили себя. Они защитили, как в свое время Австро-Венгерская империя, Габсбурги, защитили всю Европу от атаманского нашествия. Спасли реально тогда европейскую цивилизацию. Точно так же от нашествия Востока еще раз, в 21 веке, на этот раз передний фланг защиты Европы – это Украина и ее солдаты, которые защищают себя, спасают Европу, которая в целом не догоняет, это достаточно неблагодарно, если честно. Опять снова передел сделали несколько дней тому назад в Верховной Раде. Поэтому нам нужно эту ситуацию исправлять. Они вышли из поля обслуживания полностью, из зоны обслуживания полностью. Когда депутаты голосуют за то, что признать действия правительства абсолютно большой неэффектом, и через 10 минут голосуют за то, что это правительство осталось, они плюют в лицо своему народу. Когда депутаты одно говорят совсем от трибуны, а потом занимаются разводками. И разводка стала самым главным спортом украинской политики. Кто кого разведет, на какое время, насколько много. Они пришли из бизнеса 90-х годов. Все они кидали друг друга. Они пришли в политику, сейчас кидают украинский народ. Но это недолгий разговор. Поэтому я считаю, что мы к той ситуации, когда у нас есть ситуация, когда полностью правый парламент объявил независимость от собственного народа. В принципе, они объявили, что чихать мы на вас хотели. Десятки миллионов наших сограждан. Так может, если парламент чихать хотел на людей, может, тоже люди начихают на этот парламент? Если... В
Великою була і делегація Коломийщини. У її складі депутати, активісти та політичні лідери. Серед спікерів Тамара Базюк. Вона порушила питання про незаконне виділення земельних ділянок у Коломиї. Разом із громадським діячем Михайлом Вовком поділилася враженнями від участі в антикорупційному форумі. Ще насправді, будучи в Києві, на, скажімо, одному з перших антикорупційних таких форумів, я вже тоді сподівався, що насправді цей форум приїде і до нашого краю. Ну, на жаль, насправді ще не в Коломиї, але маємо те, що маємо. Так, Франківськ насправді дещо більше місто. І справді надіємося на те, що і тут, на Івано-Франківщині, цей форум покаже, що і тут є люди, яким не байдужа доля не тільки всієї України, тому що сьогодні багато і, ну, як завжди, в контексті таких великих публічних людей все говориться в межах всієї України, так, але в нас є свої наболілі проблеми, і багато з них, зокрема, питання Коломиї так само звучало сьогодні на цьому форумі, і завжди з організаторами, людьми, які десь, ну, причетні до організації на загальнодержавному рівні даного форуму, намагався доводити це питання, які болять Коломию насправді. Тому що я вірю в те, що в нас знайдуться справді люди, справжні патріоти, які готові, не покладаючи рук, всіма своїми силами, зусиллями добиватися справедливості. Це те, чим, скажімо, діяльність наша, наших активістів співпала з рухом за очищення, співпала з платформою «Антикорупційний форум». Тому ми взяли активну участь і будемо продовжувати брати активну участь, тому що насправді наші основні моменти, наші питання боротьби з корупцією, вони сходяться, і сподіваюся, що ми зможемо досягти позитивних результатів в цьому питанні. Як завжди, звичайно, їздила, їхала сюди з позитивним настроєм. Форум дав мені багато цікавого, я довідалася про методи боротьби з корупцією, про саму процедуру, основні гасла, які заявив рух за очищення влади. Радник голови Одеської обласної державної адміністрації Надія Яшан розповіла, що мала певні переживання щодо кількості учасників форуму, адже захід відбувався далеко від центру Івано-Франківська. Однак вона відзначила, що все вдалося. Я так думала, передбачувала, що у Івано-Франківську буде дуже багато людей. Але коли я побачила це приміщення, воно знаходиться не в самому центрі, а треба доїжджати, і сюди не ходять маршрутні таксі. Я чомусь, ну, так подумала, що, можливо, це стане причиною того, що буде менше людей. І, можливо, стане причиною дощ, який сьогодні у нас в Івано-Франківську. Але я бачу, що Івано-Франківців нічого не зупинило, і сьогодні ми мали фактично переповнений зал. Люди прийшли послухати наших спікерів, прийшли поділитися своїми враженнями і черпнути, напевно, ту енергію, яка витає абсолютно на всіх форумах, тому що ми вже не вперше це проводимо і ми знаємо, що це таке. Форум на Прикарпатті вже четвертий за ліком у державі. З Івано-Франківська команда Саакашвілі поїхала на Закарпаття. З обласного центру Богдан Малецький, Андрій Гарашчук. Програма «Події НТК». Відтепер отримати будь-яку довідку чи документ можна, не виходячи з дому. У Коломиї стартував волонтерський проект iGo. Це інтернет-платформа, яка вже функціонує у Києві, Дніпропетровську, Миколаєві та інших містах України. Більше розкаже Ольга Гериджук. iGov – це інтернет-сайт, де є доступ до усіх державних послуг. Тут користувачі зможуть отримати будь-яку інформацію. Від довідки про склад сім'ї до довідки про несудимість, розповідає представник iGov у Коломиї Михайло Данищук. Спектр послуг є надзвичайно широкий. Це як може бути довідка про несудимість, так і довідка, що ви не скористалися приватизацією землі, це і реєстрація автомобіля. Ну, кажу, тут є досить дуже великий спектр. На даний момент існує близько 1200 державних послуг. Наша мета – це якомога більше до кінця року перевести їх в електронну форму, і ми для цього все будемо робити належне. Ну, це різного роду послуги. Це може бути, як, наприклад, заявка на отримання субсидій, отримання паспорту України, реєстрація автомобіля. Це повний спектр всіх послуг. Проект iGov – це нововведення в Україні. Тут він функціонує менше року. Проте за кордоном така практика отримання документів не новинка, розповідає Михайло Данищук. Цей проект успішно вже стартував в великих містах України на кшталт Дніпропетровська, Києва, Одеси, Харкова і так далі. Цьому проекту, ну, небагато часу, можливо, ще навіть року часу немає. Для України це є, можна сказати, новаторський проект. Ось в Україні наразі існує близько 1200 державних послуг, і ось наша мета – перевести якомога більше їх в електронну форму. Також обов'язково треба додати, що iGov – це є виключно волонтерський проект, розроблявся і функціонує за допомогою тільки волонтерів.
тобто немає юридичного власника, ось, і його успіх залежить від громадянського суспільства вколо неї. Для того, щоб отримати довідку, варто просто зайти на сайт проекту, обрати свій регіон, місто, установу та послугу. Також на сайті потрібно зареєструватись. Ваші дані збереже система ID-Bank. Як це буде відбуватися в ідеалі? Для подання заявки на субсидію громадянин України заходить на сайт iGov, ідентифікується за допомогою банку ID або електронно-цифрового підпису, заповнює коротку веб-форму. Далі працівник в даному випадку буде соцзахисту, отримує цю заявку, опрацьовує її, система перевіряє дані на коректність, дає відповідь цьому громадянину в вкладку документу, і ця людина отримує відповідь на свій емейл. Деякі держпослуги можливо з такою формою, що будуть відправлятися прямо на емейл, наприклад, якась довідка. А деякі держпослуги буде приходити відповідь, наприклад, прийти в такий-то орган в таку-то годину і забрати вже готову послугу. Державні органи, вони не будуть мати доступу до ваших даних, і взагалі при заявці, при отриманні заявки, вони будуть використовуватися тільки одноразово. Тобто банк ID, він захищає дані цього користувача, банк захищає дані цього громадянина, і державі такі дані не будуть надходити. Він не зможе їх використати, ні копіювати, нічого. Цей проект має свої беззаперечні плюси, переконаний Михайло Донищук. Це зменшення черг у чиновницьких кабінетах та викорінення корупції. І це дає дуже великі переваги як і для громадян, тому що їм не потрібно виходити з хати, можна сказати, так і зменшує черги в державних органах, зменшує навантаження на держпрацівників. Також унеможливлюється елемент корупції, тому що контакт громадянина з державним працівником, він тут є надзвичайно мінімальний. І елемент корупції, він унеможливлюється в даному випадку. У коломийській команді iGov працює 7 волонтерів. Надалі вони планують розширювати свою діяльність та якомога тісніше співпрацювати з органами державної влади та різноманітними службами. Також волонтери планують створити довідковий центр, щоб допомагати людям оформлювати довідки і документи через інтернет. Відбулася колегія Коломийської районної державної адміністрації. На засіданні обговорили питання соціально-економічного та культурного розвитку району. Також говорили про стабілізацію галузі тваринництва в регіоні. А далі керівники Коломийщини поспілкувалися із сільськими та селищними головами. Подробиці в сюжеті. Розпочали колегію, як завжди, із звіту начальника фінансового управління райдержадміністрації. Ганна Кравчук зазначила, що практично всі сільські та селищні ради виконали план доходів загального фонду. Не справилися лише 4 – це Черемхів, Ковалівка, Марківка та Лісний Хлібичин. Бюджет Коломийського району у 2015 році складався з 51 бюджету. Це був один районний бюджет, 3 селищних бюджети та 47 сільських бюджетів. Все це ми у сукупності називаємо зведений бюджет Коломийського району. Отже, до зведеного бюджету Коломийського району у 2015 році надійшло 61 863 900 гривень доходів загального фонду та спеціального фонду. Податок на доходи фізичних осіб, я вже неодноразово наголошувала, є одним із найбільших податків районного бюджету. У районному бюджеті він складає 95%, у загальному обсязі бюджету зведеного нашого району він складає 51%. Непокоїть керівника головної фінансової установи те, що основну частину податків до районного бюджету сплачують бюджетні організації, а не представники малого, середнього та великого бізнесу. Так, найбільшими платниками і надалі є управління освіти та центральна районна лікарня. На Коломийщині, як зазначила Ганна Кравчук, активно економлять. На 1 січня 2016 року сума таких коштів складала майже 11 мільйонів гривень. І що тішить? Те, що немає заборгованості по заробітній платі робітникам у районі. Приїхав на колегію заступник директора департаменту агропромислового розвитку Івано-Франківської обласної державної адміністрації Іван Андрієшин. А керівник місцевого управління Петро Гайдейчук розповів, що кількість великої рогатої худоби на Коломийщині зменшується, а от поголів'я свиней виросло. Однак селяни та агрофірми роблять все можливе, щоб галузь і надалі працювала. Вже зараз ведуться перемовини щодо будівництва молокопереробного підприємства у районі. По закінченню колегії очільники Коломийщини поспілкувалися із сільськими та селищними головами. Богдан Малецький, Андрій Гарашчук, програма «Події НТК». Соціально-економічний розвиток міста, звернення від громадян та роботу з документами. Про це говорили на засіданні виконавчого комітету Коломийської міської ради. Про що ще йшлося у ратуші, знає Надія Ніплюхіна.
Члени виконкому затвердили порядок денний, потім взялися до його розгляду. Серед основних – освітянські питання. Нагадаємо, тепер кожна школа розпоряджатиметься коштами самостійно. Загалом змін буде чимало. Реформа у нас пішла шляхом децентралізації повноважень на навчальні заклади. Дякуючи новому начальнику управління освіти, ми всі скорочення провели до норми. Сьогодні новий керівник вимагає міняти систему роботи, пропозиції дуже є вдалі. Але ми не можемо розглядати будь-які зміни в штатному розкладі, поки не знімемо з контролю те, що ми запропонували попередньому начальнику управління освіти зробити. Знімаючи з цього, ми даємо йому можливість вже починати працювати над новим баченням роботи управління освіти. Тобто ми закриваємо питання скорочення управління освіти і його підрозділів. Говорили на виконкомі про соціально-економічний та культурний розвиток Коломиї в минулому році та плани на найближчі 3 роки. Торік влада приділяла велику увагу залученню коштів для покращення економічного стану, розповідає начальник відділу економіки Наталія Генник. Промисловий потенціал міста Коломиї представлений 34 підприємствами основного кола, які протягом 2015 року реалізували промислової продукції на 85,5 мільйона гривень більше, ніж в 2014 році. Серед підприємств, які забезпечили нарощення обсягів виробництва, можна зазначити у харчовій промисловості, харчові галузі, це ПрАТ Дядьківці, ЗОВ, зерноперевна компанія ЮМАС, товариство з обмеженою відповідальності Тріумф, Коломийський хлібокомбінат та акціонерне товариство консервний завод Консерваторія. Впроваджують у місті заходи з енергоефективності та енергозбереження у житловому фонді. Зокрема, завдяки коштам Європейського Союзу та програми ООН. Ними скористалися 9 об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Підписана угода, завдяки якій на вулицях буде оновлене світло. Завершено 2 проекти за рахунок транскордонної співпраці в рамках програми транскордонного співробітництва Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна. Завершена реалізація проекту управління відходами, що біологічно розкладає. А також в рамках програми транскордонної співпраці Польща, Україна, Білорусь, це в галузі туризму східноєвропейські перлини, створення та просування продуктів військово-культурного туризму. З результатами даного проєкту було виготовлено туристичну літературу, яка про місто Коломиї, зокрема, це була брошура, яка об'єднала 5 міст учасників даного проєкту. Це міста Польщі, Замость, Люблін і міста України, Львів, Івано-Франківськ та Коломий, які були учасниками, партнерами даного проєкту. Виготовлені туристичні путівники, аудіотур і щодо створеного туристичного маршруту. Також члени виконкому говорили про безпеку містян, роботу з документами та зверненнями від громадян і правову освіту коломиян. Схвалили програму протидії тероризму та сепаратизму на 2016-2020 роки. У Коломиї відбулося засідання медичної ради. Захід провели у місцевому клубі медиків. На зустріч запросили керівництво міської та районної влади та медичних закладів. У порядку денного було 2 основних питання – звіти міського та районного центрів первинної медико-санітарної допомоги і підсумки надання стаціонарної медичної допомоги. Про основні показники діяльності та соціально-економічний розвиток закладів охорони здоров'я Коломийської центральної районної лікарні за 2015 рік говорили на засіданні медичної ради. Захід був відкритим. У клуб медиків запросили голову райадміністрації, районної та міської ради, голову районної медичної комісії. Від лікарів були присутні усі керівники вторинного рівня, також міського та районного центрів первинної медико-санітарної допомоги, головні лікарі сільських та селищних амбулаторій. Зустріч відкрила Ірина Садов'як. На початку приємні моменти – привітання ювілярів, а далі головний медик Коломийщини познайомила присутніх із планом роботи засідання. На порядок денний виноситься 2 питання. Це перше питання про основні показники діяльності. Будуть доповідати 2 центри, міський центр первинно-медико-санітарної допомоги буде доповідати Прайсала Анатоліна та районний центр первинно-медико-санітарної допомоги доповідати буде Угорська Галина Богданівна. А також підсумки надання стаціонарної медичної допомоги населенню Коломийському району доповідати буде Віктор Іванович Бойко.
Підсумки надання стаціонарної допомоги Одинійській районній лікарні буде доповідати головний лікар Кульчицький Віктор Володимирович. Та основні показники діяльності лікувально-профілактичних закладів району у загальному інформації, які рейтингове місце завдяки нашій роботі ми досягли, буде доповідати Петро Васильович Лесь. Ну і інші питання. Згідно з інформацією медиків, у минулому році населення міста та району складало 160 тисяч 899 осіб. Більше 32,5 тисяч – діти. Народилося 1807 малюків. Серед первинної захворюваності дорослого населення займають перше місце – хвороби органів дихання, друге – системи кровообігу, третє місце – сечостатевої системи. В структурі загальної смертності стабільно рейтингові місця займають хвороби системи кровообігу, новоутвори, нещасні випадки та травми. На обліку знаходиться 68 ВІЛ інфікованих осіб. Усього вперше визнано інвалідами 604 людини. За звітній період до адміністрації Коломийської ЦРЛ поступило 235 звернень громадян, що майже у два рази більше, ніж у минулому році. У 2016-му медики мають такі завдання – закінчення будівельних робіт, новозбудованого приміщення консультативно-діагностичного центру, капітальний ремонт приміщення приймального покою та харчоблоку ЦРЛ, стаціонару дитячої лікарні, капітальний ремонт другого та першого поверхів терапевтичного корпусу стаціонару, придбання апарату для проведення операції літотріпсії при сечокам'яній хворобі, поновлення обладнання для проведення малоінвазивних операцій – лапароскопічна хірургічна стійка. 17 березня з Коломиї організовується проща до святих місць у Польщі. Вірні Коломийсько-Чернівецької єпархії Української греко-католицької церкви відвідають табір «Майданик» та помоляться біля ікони Божої Матері у Ярославлі. Для реєстрації звертайтеся за номером телефону 097 80 84 484. 2016 рік, проголошений святішим отцем папою Франциском, роком милосердя. І кожного року ми 18 березня відбуваємо прощу до Любліна, там, де є був концтабір «Майданик», в якому загинуло в часі Другої світової війни дуже багато людей. Хочемо там мати святу літургію і на тих кілька днів запрошуємо наших вірян, щоб взяти участь у цьому нашому паломниці. Ми бачимо, сьогодні у світі йдуть війни, проливається кров, в тому числі Україна стала гарячою точкою. І нам потрібно ангела миру, щоб він якнайдовше затримався, а той постійно в нас залишився на Україні. До милосердя один до одного. Господи, благослови нашу прощу і всіх запрошуємо під опікою Божою здійснити цю так важливу прощу у нашому житті. Цього року ми організовуємо прощу до Республіки Польща, особливо у місто Майданик. Місце поблизу Любліна, в якому колись був великий концентраційний лагер нацистів, в якому був убитий наш блажений святий мученик Петро Вергун. Ми, власне, їдемо туди, щоб у цей час важкий для України краще зрозуміти, що таке війна, що таке нелюбов до ближнього. Просимо усіх людей доброї волі, які би хотіли брати активну участь у житті церкви, особливо у прощах і паломництвах. На базі Коломийсько-Чернівецької єпархії діє паломницький центр. І звертатися у нашу греко-католицьку єпархію консисторію. Люди, які мають візи Шенген чи візи Республіки Польща, то вони можуть до 10 березня доносити документи і проводити запис. 25 лютого на телеканалі НТК відбудеться прямий ефір. Із студії заступник голови обласної ради Ольга Галабала. Телефон для запитань 38 000. Цього ж дня у Коломиї відбудеться і благодійний концерт із шоу-програмою «Поцілую». Виступатиме Роман Скорпіон. Місце проведення – клуб «Локомотив». Початок о 17 годині. Надзвичайний дар йому передала бабуся, а вчився він у карпатського мольфара Нечая. Каже, що знає майбутнє нашої держави та кожної людини, щоправда, розповідати про це згідно із певними законами не може. Себе називає магом.
То хто ж він? Жартівник, фантазер, відьмак чи дійсно людина із надзвичайними здібностями? Гість студії програми «Про все, крім політики» – Мольфар Олекса. Дивіться після новин на НТК. Телефон прямого ефіру – 38 000. Це вся інформація в сьогоднішньому випуску. Якщо ви не встигли подивитися, заходьте в інтернет за адресою potrina.w.ntk.tv.ua або ж слухайте на хвилі 106.8 FM Радіо Сяєво. У студії з вами спілкувалася Галина Досин. Побачимось на телеканалі НТК. Шануйтеся і усім нам мир. Карпатський історичний календар від Василя Нагірного. У цей день, 24 лютого 1836 року, в селі Белилуї, тепер Снятинського району, народився Порфирій Бажанський, український композитор, музикознавець, письменник і фольклорист, автор збірника «Руськонародні галицькі пісні». Помер Порфир Бажанський 29 грудня 1920 року у селі Сороках, що на Львівщині. Також 24 лютого 1847 року у селі Криве, тепер Підволочиського району Тернопільської області, народився Мелитон Бучинський, український фольклорист і громадсько-культурний діяч, приятель Івана Франка, Миколи Драгоманова, Михайла Павлика. Проживав у місті Станіславів, де й помер 25 квітня 1903 року. У цей день, 24 лютого 1953 року, у місті Станіславі, нині Івано-Франківськ, народився Юліан Яковина, син Івана, кінофотометець, довголітній голова обласної національної спілки кінематографістів України, керівник учнівських кіногуртків, автор досліджень на тему розвитку кінематографії на Прикарпатті. Також 24 лютого 1999 року житель селища Печеніжин, що на Коломийщині, Василь Котів, відсвяткував свій столітній ювілей. Він – колишній січовий стрілець 8-ї сотні 3-го курення 24-го полку піхоти імені гетьмана Петра Дорошенка.